У Тернополі стартував купальний сезон. У міськраді визначили дві відпочинкових зони, де можна купатися – Циганка та Дальній пляж. На пляж Циганка сьогодні приїхала родина Підгорних. Олена Підгорна каже, у Тернополі були проїздом і вирішили відпочити. Поки купався лише чоловік. Каже, все добре, водичка тепленька, є поручні, щоб спускатися. Каже, дуже пропонував мені сьогодні купатися, але для мене то захолодно. За дотримання правил поведінки на воді стежать двоє рятувальників. Один із них – Михайло Крамар. Чоловік каже, перед стартом купального сезону проходив курси у головному управлінні ДСНС. Сьогодні перший день, ми так ще навіть катамарани всі не доставили. Глибина води до буйків – 1,80 м, саме глибше. А за буйками вже може бути глибше, і тому-то там заборонено. Юрій Редьква – тренер з плавання у спортивній школі. Він розповів про правила купання для дітей. Якщо діти малі, то обов'язково батьки повинні бути присутні у водоймі, і діти не повинні заходити більше на глибину більше, ніж пояс. Круги, як на мене, це небезпечна річ через те, що діти сідають в круг, можуть впасти через круг під воду, і це, як на мене, небезпечна річ для плавання. Тобто краще плавати без всяких додаткових засобів. Лікарка-методистка обласного центру громадського здоров'я Ірина Гричук каже, під час відпочинку на водоймі потрібно мати з собою сонцезахисний крем та засіб для дезінфекції ран. Засмагати на сонці можна дозволити 15-20 хвилин. І то в час до 11 години дня або після 16 години дня. Коли вже ультрафіолетове опромінення не таке небезпечне. Захищати шкіру засобами з ультрафіолетовим фактором 30, 50, 80 і вище. І кожних 2 години цей фактор бажано поновлювати, тому що можна отримати ці ультрафіолетові промені і в затінку. Треба старатися, якщо на шкірі є різного роду пошкодження, не заходити в цю воду. Якщо дійсно вже поранилися в воді, то цю рану треба обеззаразити відповідним спиртовим розчином або розчином перекисом водню, потім спиртовим, заклеїти цю рану і вже звернутися тоді відповідно в медичний заклад. Від початку цього року на водоймах області загинуло 16 людей, із них 4 дитини, розповів прес-офіцер головного управління ДСНС в області Андрій Брик. За його словами, купальний сезон у Тернополі триватиме до 15 вересня. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.